На фасаді Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб урочисто відкрили 5 анотаційних дошок колишнім випускникам, а сьогодні – героям, які віддали своє життя у боротьбі з московським окупантом. Олег Зелінський, Андрій Шаюк, Віктор Стринжа, Дмитро Крамаренко, Андрій Алдошин – бурштинці, які достойно пройшли свій земний шлях, показали героїзм та відвагу. На жаль, залишили біль та тугу рідним, бо понад усе любили батьківщину. Вони є прикладом тих українців, які, співаючи державний гімн, ставлячи руку на серце, не виконують механічний жест, а дійсно, коли прийшов час, не вагаючись, душу й тіло положили за нашу свободу, показали, що вони справжнього козацького роду. Андрій Алдошин народився 7 вересня 72-го року у місті Бурштині. За освітою був технологом, мав сім'ю, виховував 2 синів. На дозвіллі Андрій любив рибалку і з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Сержант, учасник бойових дій Андрій Алдошин брав участь у боях у Донецькій області в складі 419-го батальйону. Служба у війську підірвала здоров'я. Попри інтенсивне лікування, серце відважного захисника назавжди зупинилося 1 червня 2024 року. Дмитро Крамаренко народився 11 лютого 1972 року у далекому Казахстані. У 1980 році повернувся з мамою і 2 сестрами до Бурштина. Мав фах електрика-атомщика. З вересня 2023 року служив гранатометником 1-го стрілецького відділення в одній із військових частин на Куп'янському напрямку Харківської області. Виконував обов'язки санітара-медика на передовій. Загинув від ворожої кулі на полі бою, рятуючи побратимів 20 лютого 2024 року у селі Вільшани Куп'янського району Харківської області. З рідних у Дмитра залишилася мама, 2 сестри, 2 донечки та дружина. Дмитро був добрим чоловіком. Мріяв про наше майбутнє, про добробут наших дітей, про дах над головою, але загинув за Україну, захищаючи її кордони від російської агресії. Що нам рідним залишається? Залишається тільки пам'ять. Пам'ять ніколи не згасне у наших серцях. Андрій Шаюк народився 17 січня 77-го року у місті Бурштин. У 1994 році закінчив Бурштинську школу номер 2. Сьогодні це ліцей імені Ольги Басараб. У серпні 2023 року Андрія мобілізували. Був гранатометником. 26 грудня 2023 року при виконанні бойового завдання в районі села Синьківка Харківської області захисник загинув. Олег Зелінський народився 15 вересня 1980. 76-го року у Бурштині. У 2006 році одружився, в шлюбі народився син та 2 донечки. В серпні 2014 року був мобілізований в Збройні сили України. Приймав безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. З 2022 року воював на території Дніпропетровської та Запорізької областей в складі 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони. 16 січня 2024 року Олег помер від інсульту в обласній лікарні. У день відкриття пам'ятної дошки його найменша донечка подарувала вірш та пісню. Та от прийшла війна у наш край проклята, гремлять снаряди, дивляться поля, на ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Тепер мені не хочеться співати, молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати, живий татусю в пам'яті моїй. Віктор Стринжа народився 4 лютого 68-го року в Республіці Крим. У 71-му році разом із сім'єю переїхали на постійне місце проживання до міста Бурштина. Мав спеціальність автослюсаря, працював на Бурштинській ТЕС, мав дружину та сина. Віктор брав участь у АТО, де займав посаду командира відділення. У 2023 році розпочав службу у Збройних силах України на посаді стрілець-помічник гранатометника. Загинув 16 жовтня 23-го року під час обстрілу противником позицій поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Відкриваючи ці анотаційні дошки, заступник голови Бурштинської громади Володимир Чуйко разом із ліцеїстами та родичами героїв поклали квіти та запалені лампадки, а ще висловив слова вдячності та співчуття родинам за відважних синів, чоловіків та батьків. Шлях, який прожитий дуже короткий, але надзвичайно відважний. Шлях, який пройшли наші герої заради того, щоб метою покладеного життя
було все-таки розквіт держави, яка має майбутнє. Дай Боже світлої пам'яті нашим героям. Дай Боже, щоб ми вміли зробити все для того, щоб, дивлячись на нас із небес, їм не було соромно за кожен прожитий наш день. Наші відважні воїни творять новітню історію України. Вона гірка, з болем та розпачем, але водночас сповнена неймовірною відвагою, стійкістю духу та жертовністю. А ще ми, особливо сучасна молодь, ніколи не пробачимо, не толеруватимемо нічого московсько-агресорського. Українці скинули ярмо та пелену з очей надзвичайною ціною – життям. Пам'ять про героїв житиме вічно. Надія Польова, новини телерадіокомпанії «Раї».